Зберегти історію та не забути подвиги ветеранів. Народні депутати від опозиційної платформи «За життя» вшанували пам'ять визволителів міста-героя Києва від фашистських загарбників. Співголова партії Юрій Бойко підкреслив, що світла пам'ять про генерала Ватутіна та багатьох інших героїв Великої Вітчизняної війни не повинна бути забутою. І опозиція завжди за це боротиметься. Сьогодні ми розложили цвіти пам'ятнику генералу Ватутіна, который командовал советскими войсками, освобождавшими Киев. Сегодня, в день освобождения Киева, наш долг отдать дань памяти и генералу Ватутину, и миллионам советских солдат, которые освободили Киев от фашистской коричневой чумы. Это наш долг, и мы его выполним. 10 солдатів, які загинули під час Другої світової війни, перепоховали на Київщині. Саме вони визволяли столицю від німецьких окупантів. Їхні останки знайшли пошуковці-волонтери. Саме тому для невідомих героїв у день визволення Києва від фашистських загарбників організували церемонію перепоховання. По традиції ми проводимо перезахоронення совєтських солдат, які защищали и которые освобождали столицу Украины. Я с волнением сегодня присутствую, потому что в такие дни особенно ощущаешь, насколько была страшная война, как много осталось погибших, которые еще не похоронены. И наша обязанность выполнить долг, отдать им память и по христианскому обычаю предать их останки земле. Мільйони сімей втратили своїх близьких. Багато хто навіть не знає, де саме померла близька їм людина. Батько Анатолія зник безвісти на фронті, так само, як і ці 10 солдатів. Усі вони загинули під час Другої світової у Київській області. У 43-му тут точилися запеклі бої. І лише цієї весни, завдяки пошуковим операціям добровольців, їхні тіла були знайдені, а подвиги вшановано. Я приїжджаю сюди, йду і все, надіюся, що може знайдеться він і його перезахоронення. Через те я кожен рік приїжджаю, два рази рік приїжджаю ми сюди. Перепоховання солдатів Другої світової відбувається тут двічі на рік. У день визволення Києва від фашистських загарбників та на День перемоги. Уже 15 років поспіль. Аби цьогоріч усе пройшло безпечно і за карантинними правилами, розгорнули навіть лабораторію, де можна було зробити експрес-тест на ковід. Депутати від опозиційної платформи «За життя» переконані, що пам'ять про героїв Другої світової війни – це головний обов'язок кожного, адже історія – це наше ДНК. Thank you.